Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – булінг. З 16 по 20 вересня Миколаїв долучився до Всеукраїнського тижню протидії булінгу. Чим небезпечний булінг? Як йому запобігти? Яка відповідальність передбачена за булінг? Дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. В студії начальник правового управління Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Артем Ханін. Артем, я вас вітаю. Добрий вечір. Доброго дня. В період Всеукраїнського тижня протидії булінгу миколаївці ділилися власними історіями, переживаннями щодо булінгу в шкільному середовищі. Наші кореспонденти Ніна Булах та Євген Сержук послухали такі історії. Будь ласка. Вікторія Батузова та Альона Слісаренко про акцію дізналися із соцмереж. Дівчата стали свідками булінгу. Нещодавно я бачила, як саме ображали школяра. Я не залишилася байдуже до цієї ситуації. Я підійшла до старшокласників та намагалася вирішити з ними цей даний конфлікт. Вони пішли зі мною на розмову. Для початку я привіталася з ними, потім я їм задала питання, чому саме вони знущаються над неповнолітніми особами. Вони мені відповіли, але вони мені відповіли, знаєте, як з водою, розмито дуже, не більше, конкретики ніякої не було, просто так. В моєму класі була така дівчинка, яка ображала, другими словами можна зазначити, це булінг, як зараз це визначається. В тій дівчинки, яка була агресором в тій ситуації, була група, яка її також підтримувала, і відповідно вони натовпом так впливали на ту дівчинку, яка була потерпілою. І відповідно їй було тяжко відповідати їм, адже їх більше, а вона одна. Тому я стала на підтримку до неї. Жертвою цькування в школі може стати будь-яка дитина. І це не залежить від фізичної форми чи здібностей, говорить психологиня Євгенія Бардіна. Булінг – це таке явище, яке виникає не на пустому місці. Якщо розбиратися в людській природі, треба розуміти, що будь-який колектив, який би ми не брали, будь-то робочий колектив, будь-то шкільний колектив, це завжди стая. Стая, яка має певні механізми взаємодії, має певні ролі всередині себе і має певні задачі. І головна задача будь-якої стаї, яку б ми себе не вважали розумними, це вижити. Це наша первісна потреба. 19 січня 2019 року в Україні набув чинності закон щодо протидії булінгу, зокрема за моральне або фізичне насильство, агресію у будь-якій формі каратимуть. Відповідальність за булінг настає за статтею 173 зі значком 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І таке діяння тягне за собою накладення штрафу від 500 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадянин або від 20 до 40 годин громадських робіт. Керівник навчального закладу несе відповідальність, якщо він не сповіщає уповноваженим підрозділам органів Національної поліції про випадки булінгу, то він також несе відповідальність згідно Кодекс України про адміністративні правопорушення, і на нього також може накладатися штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадянин, або виправні роботи на строк до одного місяця з вирахуванням 20% заробітку. Працівники Миколаївської юстиції раз на тиждень відвідують школи та проводять превентивні бесіди з учнями. Таким чином намагаються запобігти булінгу. Булінг – це не нове, воно було навіть тоді, коли я ще навчалася в школі, але законодавчо це було визначено, поняття булінг, що це таке, які є види булінгу, яка є відповідальність і що робити, які є механізми реагування, що треба робити як вчителям, батькам, так і самим дітям нашим, якщо таке явище є. Вражає статистика, на жаль, яка нам говорить про те, що кожна четверта дитина потрапляє в такі стосунки. 80% у нас дітей є чи жертва, чи спостерігач цього явища. Якщо над дитиною знущаються, батьки мають бути уважнішими, ставитись до цього серйозно. В таких випадках неприпустимо радити дитині просто дати здачі, говорить психологиня Євгенія Бардіна. Дитина має поспілкуватися
спілкуватися зі своїми батьками, і батьки мають звернутися до керівництва школи. Я зараз не про закон кажу, тому що в законі, можливо, є інші механізми, але дивіться, в якій ситуації дитина готова терпіти знущання від старшої людини. По-перше, коли вона має таке ставлення від батьків, а по-друге, є таке розуміння, як референція, тобто де в дитини знаходиться точка прийняття рішення. І зовнішньо референтна дитина – це дитина, яка всього слухається, заглядає в рота вчителю, вважає його безумовним авторитетом і так далі. Це дуже гарна дитина, дуже зручна дитина. Але, не дивлячись на те, що вона слухняна, вона часто і стає жертвою булінгу, бо вона не може відстоювати свої межі. На сьогоднішній день жодної скарги щодо булінгу в Миколаєві не зареєстровано, говорить Ірина Фірсова, перша заступниця начальника головного територіального управління юстиції. Це тема дня, тема нашого ефіру – булінг. Артем Ханін в нашій студії. Артем, будь ласка, а чому в Миколаєві на сьогоднішній день не зареєстровано жодної скарги щодо булінгу? Так, дійсно, в Миколаєві не зареєстровано таких скарг. І це, ну, я так вважаю, що здебільшого, ну, така робота саме і управління юстиції, і наших партнерів, з якими ми спільно проводимо багато цікавих заходів для школярів, і в першу чергу для школярів молодшої вікової групи, для того, щоб у них виробатувався такий, прививати любов до права, знання своїх прав та обов'язків. І саме тому, мабуть, і нема таких випадків у місті. А скажіть, будь ласка, як саме законодавство тлумачить зміст слова «булінг»? Загалом булінг – це неправомірна діяльність, дія або бездіяльність, яка направлена або психологічного характеру, або економічного характеру, або, наприклад, сексуального характеру, або якогось іншого негативного характеру, або може бути за допомогою якихось засобів електронного зв'язку, яка направлена на малолітню дитину або неповнолітню дитину з метою того, щоб завдати їй якихось страждань, якихось матеріальних збитків там або ще чогось, і носить постійний або, ну, не разовий характер. Тобто, в першу чергу, це дія, яка направлена на якусь іншу людину, вона може виражатися як у формі дії, так і у формі бездіяльності, і вона, що саме ключове, носить постійний характер. Тобто, це не один, не два випадки, а, як, ну, постійного характеру, тобто 3, 4, 5 і більше. А чим булінг відрізняється від простого конфлікту? Ось саме з цим і пов'язана різниця. Тому що простий конфлікт – це здебільшого, наприклад, діти вийшли во двор, вони поштовхалися, одна дитина упала, забилася, отримала синці, то це не буде булінгом. Ніякого якогось негативного окрасу ця ситуація не буде нести для дитини. Тобто це звичайний конфлікт, да, вони там поштовхалися, да, дитина отримала синці. Але якщо така ситуація буде траплятися із дня в день, або із тижня в тиждень, там постійний характер буде носити, або це буде робитися групою дітей і також постійно, то в такому випадку це вже буде булінг. І не обов'язково, щоб це було, наприклад, види булінгу є різні, і не обов'язково, щоб це був, наприклад, один з видів постійно. Тобто а це, які види булінгу? Ну, загалом вирізняють або, наприклад, булінг... Скільки їх? Чотири? Ну, здебільшого вирізняють як чотири. Економічний, психологічний, сексуальний та кібербулінг. Кібербулінг – це більш нове таке поняття, тому що зараз всі користуються гаджетами, всі користуються соціальними мережами, там, наприклад, і іншими, ну, інструментами. От що стосується саме цього моменту, то, наприклад, сьогодні жертву можуть якось цькувати за допомогою, наприклад, засобів зв'язку, там, наприклад, надсилати якісь негативні повідомлення або якісь жарти нетактовні. А завтра можуть застосовувати, ну, ця ж група дітей до цієї ж жертви, але може застосовувати якийсь інший вид булінгу, наприклад, фізичний. То ось ця сукупність дій, вона і буде виражатися як булінг. Тобто це не буде вже конфлікт, а це вже буде булінг саме у прояві, ну, безпосередньо як комплекс якихось
заходів стосовно цієї дитини, як, ну, негативних заходів. А скажіть, будь ласка, я розумію, що це питання більш до психолога, і все ж таки, будь ласка, за яким принципом формуються ось ці групи дітей, які стають учасниками булінгу? Ну, це складно так сказати мені з позиції юриста, але здебільшого я так вважаю, що... А з позиції людини? Ну, я так вважаю, що це більше виникає в тому випадку, коли людина або у неї є якісь проблеми, тобто, або, наприклад, вона там, наприклад, з очками, або вона невисокого зросту, тобто вона якось відрізняється від усієї, від усього колективу, або вона щось зробила таке, що викликало у цього колективу якусь, ну, посмішку, або, як то кажуть, приклеїлось до цієї людини. І вони потім в подальшому починають на цій темі постійно маніпулювати, постійно її надавлювати. Хтось запам'ятав, так, да, про цю помилку. І постійно ця тема починає оброблятися. А для дитини це тяжко, і вона розуміє, що вона щось зробила не так. Або навіть вона цього не зрозуміє, ну, наприклад, людина невисокого зросту. Ну, це природньо, це, ну, нема нічого тут такого. Ну, я, наприклад, теж людина невисокого зросту. Але в дитячому середовищі це може сприйматися, наприклад, ну, якось негативно. Тому це також може викликати якісь негаразди. Як ми почули у матеріалі наших колег, відповідальність за булінг настає за статтею 173 за значком 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І таке діяння тягне за собою накладання штрафу від 500 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадянина або від 20 до 40 годин громадських робіт. А також, якщо такі діяння вчиняються повторно протягом року після накладання адміністративних стягнень, або якщо групою осіб, то тоді штраф збільшується від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадянина, або від 40 до 60 годин громадських робіт. Втім, для того, щоб притягнути до відповідальності особу, яка скоїла і яка коїть булінг, треба довести її вину. Як це зробити? Ну, в першу чергу повинні це довести на, так би мовити, шкільному рівні. Чому? Тому що саме в шкільному середовищі всі діти, вони бачать друг дружку. І в першу чергу повинна працювати саме адміністрація школи. Коли звертаються вже безпосередньо до правоохоронних органів, то це свідчить про те, що вся це... що ця ситуація, вона вийшла з-під контролю. Тобто вже ця ситуація, вона, ну, розвилася дуже до великого такого кому. І про неї знає дуже багато людей. Це в першу чергу будуть опитувати і безпосередньо класного керівника цієї дитини, де вона навчається, або тих вчителів, які, ну, наприклад, стало відомо, що його, наприклад, були якісь факти можливі булінгу, наприклад, там на уроці фізкультури. То вже будуть безпосередньо опитувати і саме викладача фізкультури, чи бачив він, чи не бачив, чи чув він від дітей щось таке про такі факти. Чи, мабуть, може хтось там з, ну, охоронців школи бачили такі випадки, чи ні. Тобто це буде оброблятися як системний аналіз, тому що потрібно в першу чергу відрізнити конфлікт від булінгу. Тобто правоохоронні органи повинні зрозуміти, що це було на самому, насправді. Це був конфлікт, тобто вони разово, наприклад, щось зробили, і дитина, ну, да, вона постраждала, але це було разово, або це носить якийсь постійний характер. Тому ось буде багато людей, які будуть опитуватись, в першу чергу, як я вже казав, це шкільне оточення, ті ж його однокласники, ті ж знайомі, друзі, батьки самі безпосередньо. І буде встановлюватись факт того, що це носить постійний характер. Коли, де, як воно ще було, чим воно, ну, в якому вигляді це все проходило, як воно було. І в такому випадку буде робитись висновок, чи дійсно це є булінг, і буде складатися вже справа.
А скажіть, будь ласка, якщо виявився такий факт, що в школі, в шкільному середовищі трапляються факти булінгу, шкільна адміністрація несе відповідальність, якщо це замовчується? Так, безумовно. Шкільна, хочу попередити, що шкільна адміністрація повинна не замовчувати такі факти і, звісно, реагувати на них. Більше того, вони повинні спершу розібратися в цій ситуації, тобто розібратися, що це саме булінг, прояви булінгу, а не конфлікту. І вже потім, після того, як стає повністю чітко відомо, що це саме прояви булінгу, вони зобов'язані повідомляти в правоохоронні органи. Але якщо школа не повідомляє до правоохоронних органів, то, як вже повідомлялося в сюжеті, то школа несе адміністративну відповідальність, саме керівник навчального закладу, і кримінальна відповідальність підлягає у грошовому еквіваленті від 850 гривень до 1700 гривень, або у громадських роботах з відрахуванням 20% від заробітної плати, отриманої на таких роботах. Тобто замовчувати такі факти дуже негативно. А як можна довести таке замовчування? Замовчування довести дуже просто, насправді. Це виникає у тій ситуації, коли є факт того, що дитину дійсно булять, що над нею дійсно є якісь знущання. І ця дитина, вона сама підходить, наприклад, до батьків і каже, що я там вчора підходила до своєї класного керівника та повідомляла, що мене там то-то знущаються там наді мною. Але ніякої реакції від класного керівника не було. Потім, звісно, по логіці підходять батьки до цього класного керівника або підходять уже безпосередньо до адміністрації школи. І якщо адміністрація школи каже, що та ні, ми нічого такого не чули, але дитина і, мабуть, наприклад, там якісь однокласники цієї дитини кажуть, що так, дійсно, ми підходили до класного керівника і казали йому про цю ситуацію, але школа не втрутилась і нічого не робила, то в такому випадку є підозри про те, що школа все ж таки, є бажання уникнути ситуації щодо булінгу. Працівники Миколаївської юстиції раз на тиждень відвідують школи та проводять превентивні бесіди з учнями. Будь ласка, ви відвідуєте усі миколаївські школи і який характер мають ці превентивні бесіди? Так, дійсно, ми відвідуємо здебільшого всі школи. Деякі школи нас запрошують по декілька разів у різні навчальні класи. У цьому році, з вересня місяця, Міністерством юстиції було запущено по всій Україні, так би мовити, урок «Я маю право», який був направлений саме на протидію булінгу, під час якого ми роз'яснювали, які права мають діти, які обов'язки, які види булінгу є, як йому боротися проти нього, такі інші правові питання. І ми дійсно відвідуємо усі школи. Здебільшого, як я вже казав, ми відвідуємо молодші класи, тому що ми їх навчаємо саме от з малечі. Тому що от що в них вложать, то вони і будуть знати. Але і робимо відвідування і до старшокласників. І їм також розповідаємо. Але в залежності від того, куди ми йдемо, ту стратегію для лекцій, так би мовити, ми і вибираємо. Якщо це малеча, то ми вибираємо це більш у ігровій формі. Тобто це більш така розважальна програма, але вони краще усвоюють матеріал. А якщо це більш дорослі діти, то ми для них проводимо різні правоосвітні заходи, наприклад, квести. Або ми брали учнів шкіл, які дійсно відрізняються, вже є склонність до негативної поведінки. Ми їм брали, робили, так би мовити, програму плюс-мінус, тобто з негативу до позитиву. В чому вона вирізняється? В тому, що ми їх спочатку водили до СІЗО, слідчого ізолятору, де показували, що є така установа, що вони розуміли, що їх може очікувати. А потім ми їх брали звідти і перевозили або до військової частини, або до протипожежної частини. І показували ту ситуацію, як би мовити, позитив цього всього. Тобто ми давали таким дітям право вибору. Або ви обираєте вікно з рішоткою, або ви обираєте якусь професію дійсно героя. Або військового, або пожежника. Тобто показували
від крайності до крайності. А скажіть, будь ласка, проблема булінгу стосується лише середніх навчальних закладів? На жаль, ні. Це і може бути в будь-якому віці. І булінг є в тому числі і на робочому місці, і в університеті, і в професійно-технічному училищі. Це не тільки проблема саме шкільного середовища, на жаль. Тобто жертвою булінгу може стати і не завжди учень, а навіть студент, і просто молода людина, чи не молода людина, а просто людина? Просто людина може, тому що я кажу, є від булінгу, наприклад, мобінг. Це від булінгу, який застосовується саме на робочому місці. І, тобто, ну, ми всі розуміємо, що не обов'язково на робочому місці це буде молода людина, це може бути будь-хто. Тобто, ну, якихось вікових меж тут не існує, на жаль. А якщо, наприклад, підлегла людина, вона вважає, що саме керівник до неї ставиться так, що це булінг. Що їй тоді робити? Звертатися до правоохоронних органів? Ну, дивіться, одне діло, що вважає, а інше діло, ну, якщо є якісь сумніви, то, ну, можна звернутися. Я не думаю, що це є проблемою, що це є якоюсь складною ситуацією. Наприклад, у нас є от Міністерство юстиції, сайт запущено, він називається «Я маю право». Тобто в адресній строці можна так і вбивати, і з'явиться цей сайт. І там є багато роз'яснень, і в тому числі стосовно булінгу є контактні телефони різних служб, наприклад, поліції, правоохоронних там або психологічних служб, за якими людина може зателефонувати, та їй нададуть поради, та нададуть якісь практичні підказки, куди звертатися, чи булінг це не булінг, це, ну, чи ще щось інше, наприклад. Тобто, ну, можна так і користуватися. Повертаємося до середніх шкільних закладів. Будь ласка, як реагувати батькам, якщо вони дізналися, що над їх дитиною знущаються? Ну, в першу чергу з такою дитиною потрібно поспілкуватися. Не потрібно давити на дитину, не потрібно казати, що ось ти такий поганий, що в тебе всі кіпкують, там всі знущаються, що ти не дитина, а взагалі тут незрозуміло хто. Або там слабкий, або ще якийсь. Ні, так не потрібно робити. Потрібно в першу чергу з дитиною поспілкуватися. Ні в якому разі не потрібно тікати зі школи в школу, як у нас було раніше. Там, може, в іншій школі вона там здружиться. Ні, це, ну, це не той путь, той шлях, по якому потрібно йти. З такою дитиною потрібно поспілкуватися. Кому? Батькам? Так, да, поспівчувати їй. Може взяти цю дитину і спільно поспілкуватися з психологом, виявити якісь проблеми, в дитини є якісь комплекси, які потрібно проробити. Тобто всіляко допомогти цій дитині, не кидати її, не казати, що це твої проблеми, йди сама і розбирайся. Тобто тільки допомога потрібна бути. А скажіть, будь ласка, якщо діти не беруть участь у булінгу, а лише спостерігають, чи віднесуть вони відповідальність за це? Чи є це прояв теж булінгу? Ну, законодавством тут можуть бути різні форми, але як от саме того, що вони просто стоять і наблюдають за цією ситуацією. І знімають на телефон. То як такої відповідальності за це, на жаль, немає. Тобто вони не є співучасниками саме булінгу. Тобто, якщо вони безпосередньо приймають участь у цьому процесі, тобто вони знімають на телефон якесь, ну, от як я казав, кібербулінг, тобто це знущання саме за допомогою засобів зв'язку. І вони знімають, наприклад, якийсь ролик, який носить, ну, якийсь, ну, негативний характер або якийсь принижуючий характер цієї дитини, то тоді, да, вони будуть відповідати. А якщо вони просто стоять як сторонні глядачі, дивляться на цю ситуацію, то, ну, на жаль, відповідальності як такової не буде. Але я б рекомендував не бути сторонніми глядачами, а втручатися і допомагати цій дитині, тому що відповідальність все одно наступить. А скажіть, будь ласка, що ви можете порадити батькам, якщо, як їм поводитися, якщо вони дізнались про випадки булінгу до їх дитини?
В першу чергу, як вже казали, то звертатися до безпосередньо навчального закладу, до керівництва навчального закладу. Це в першу чергу до класного керівника, щоб ви, ну, з нею порозмовляти, чи це постійний характер, чи робили вони щось свого боку до цього, ну, чи вони якось перешкоджали цим фактам. Якщо реакції з боку класного керівництва або школи немає, то потрібно безпосередньо писати заяву до правоохоронних органів і не чекати. А що робити батькам, якщо вони дізналися, що їх дитина є засновником булінгу? Дитина-агресор. В першу чергу таким батькам я би порекомендував роз'яснити дитині, що це не жарти, що це є факти, за які наступає дійсно адміністративна відповідальність. І адміністративна відповідальність не якась химерна, уявна, а дійсно дитина буде відповідати. По-друге, потрібно знову ж таки взяти того ж психолога і з цією дитиною зрозуміти, а що є підставою для такої поведінки. Тобто це або бажання якось себе вигородити, або бажання проявити себе, або ще щось. Тобто попрацювати з цією дитиною також з психологом. Артем, все, часу більше немає. Ми всі питання вже розібрали, але не всі. Ну, втім, немає більше часу. Це була тема дня. Сьогодні у нас тема була булінг. І треба пам'ятати, що відповідальність обов'язково буде за ті дії, які незаконні. Якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.